Це урочище Сорваш. 33-й квартал лісництва Маврера – одного з чотирьох лісниць Зубергівського лісового господарства, площа лісового фонду якого, а це в основному дубові насадження, 9 тисяч гектарів. Тут будують нову лісову дорогу. Дорогу ґрунтом, обрібання, ґрунту, накладання ґрунту. І далі будемо проводити дорогу щебнем і камням. А далі будемо проводити другий насіп мелкими вже, і зробилися спадини, то все було стьоки, були водоканалі води. Ця лісова дорога сполучається з ґрунтовою дорогою, яку побудували лісівники теж власними силами ще у 2010 році. Вона сполучає села Горбок Іршавського району та село Нижня Ремета Берегівського району. Проте деякі ділянки за цей час просіли і утворилися ями. Одночасно ремонтуємо цю дорогу, яка вже є побудована. Більше 2-3 кілометрів проводиться поточний ремонт, бо кожен із нас знає, що дорога вона осідає. Осідає, і ми проводимо насип і ремонт, і вона чим далі стає міцніша і сильніша. Мета будівництва цієї дороги, у нас тут заплановані рубки головного користування. Для того, щоб ми могли проводити заготівлю деревини круглий рік, от побудуємо дорогу і будемо проводити вивозку деревини у, як кажуть, у зимній період, осінній, весняний, коли більш ґрунт насичений вологою. Щоб можна так, бо і з населенням спілкуємося, то та говорять, що дороги ся роблять, та і турист, на туризм можуть відходити, то ся люди так, бо це багато ходять по лісу, ліс великий, ніхто так не розуміє. Зараз швидко все так йдуть по лісу і по дорогах. То для того будуємо дорогу, так і легше працювати, як є дороги. Вартість 700 метрів лісової дороги, згідно проєктно-кошторисної документації, 1 400 000 гривень. Будівництво дороги проводиться власними силами. Це методом найняття окремими підрозділами. От тепер ми найняли трактор для того, щоб побудувати ґрунтове покриття. Після цього будемо проводити насип. Насип проводимо власними силами, але ми плануємо власними силами провести її приблизно максимум за 800 тисяч. Зекономлені кошти спрямують на преміювання найкращих працівників лісгоспу, адже праця лісівника нелегка. За 2 тижні планують завершити роботи з будівництва лісової дороги.